Близько 5 хвилин. Саме стільки тривало засідання суду у справі трансгендерного активіста Сольдаду Ковалісіді. Цього часу вистачило якраз на те, аби окружний адміністративний суд Києва виніс рішення – перенести засідання. Причина буцімто в тому, що активіст не розмовляє українською мовою і не розуміє її. Ось що про це думає сам Сольдаду Ковалісіді. Тому що судді вважають, що я не розмовляю українською мовою, у мене немає сертифіката про те, що я розумію юридичну термінологію, і тому вони запросили перекладача, і наступне судове засідання буде через місяць. Нагадаємо, активіст родом із Росії, давно шукає притулку в Україні. Добиватися його вирішив навіть через суд. У 2016 році Сольдаду змушений був тікати з Російської Федерації, бо йому погрожували вбивством. Тепер вже котрий місяць бореться за право лишитися в Україні.